Одноразовим поліетиленовим пакетам «Табу», сумкам із натуральних тканин – зелене світло. Так викладачі образотворчого мистецтва виховують у маленьких хмельничан екологічну свідомість. Розповідають малечі про шкоду від целофану, який у землі розкладається за час від 100 до 200 років. Як альтернативу пропонують тканинні сумки, а щоб цікавіше було, розмальовують їх разом із малечею. Готується малюнок, щоб зробити наше. Вот, вырезается, пізніше він з аркалу, ну, який попередньо наклеєний на доску. Потім ми вибираємо колір, яким хочемо друкувати, розкатуємо його. Ми використовуємо фарби акрилові і розчинник, який не дає фарбі так швидко засихати. Вот, коли фарбу розкатали, ми наносимо її на сам штампик. Пізніше беремо, звичайно, нашу торбину, прокатуємо, щоб фарба впіталася в тканину, і готовий друк. Така торба шкоди навколишньому середовищу не завдає і розкладається за 2-3 роки, а ще вона дуже практична. Екологічно чиста і це не селофан, з нею можна піти куди завгодно, на пікнік, в школу. Похваститись друзям. Целофан вона може бути одноразова, і ми її викидаємо весь час, і вона забруднює природу. А так краще, вона буде довше служити. Шити таку торбу просто, за годину впорається навіть недосвідчена швачка. Другий рік ми робимо таку акцію «Екоторба». Ця торбинка пошита з натуральної б'язі. От, вона екологічно чиста. От, і ми розробили отакий от малюночок з нашим містом, написали еко. Ми хочемо, щоб наше місто було екологічно чистим, і тому ми хочемо привернути увагу людей, що можна простими речами зробити таку турбинку, яку дуже тривалий час використовувати, і саме головне, що вона не буде засмічувати нашу природу. Зеленою і жовтою фарбами за кілька годин розмалювали майже сотню торб, а поруч виготовляли паперові вітрячки. Вони хоч практично використання й не мають, однак демонструють простоту дії відновлювальних джерел енергії. Потрібно мати папер, ножниці, проволоку і паличку. Це визначає, як вітер дує. Я будь здоровенька. Да, тут трошки там собі вітер. Красивий. Наталка Бахамент, Роман Судаков. Новини телеканал «Ексклюзив».